Приготуємо сьогодні ще один смачний та простий раціон на день на 1400 кілокалорій. Для сніданку беремо один банан та відправляємо його у форму для випікання. Додаємо одне яйце та розминаємо виделкою або можна перетворити це на пюре за допомогою блендера. Далі додаємо 50 мл молока, 40 г вівсяних пластівців, корицю та ванілін для аромату, а також ягоди. Я додаю 50 г замороженої малини. За бажанням можна ще додати підсолоджувач, а вівсянку я використовувала ту, що вариться 5-7 хвилин. Ставимо розігріту до 180 градусів духовку, випікатися приблизно на 25 хвилин. Ось такий смачний та поживний сніданок у нас вийшов. Друзі, також хочу вам нагадати, що важливо протягом дня підтримувати свій водний баланс, тобто не забувати пити воду у кількості хоча б 1 літр. Хоч я не показую це у кожному відео з раціоном, все одно давайте мати це на увазі. А ще, якщо вам подобається моє меню, то ви можете придбати мої готові раціони для схуднення, якщо у вас не вистачає часу або бажання самостійно рахувати калорії, білки, жири та вуглеводи і складати для себе раціон. Наприклад, меню з цього відео я взяла зі свого раціону 21 день літа. У ньому велика кількість смачних та різноманітних рецептів на кожен день, а також список продуктів до кожного тижня, з якими вам буде ще зручніше. Посилання на мій сайт, де ви можете ознайомитися з меню детальніше, переглянути приклад меню на день, а також подивитися, які в мене є інші раціони. І, звісно ж, придбати їх залишаю для вас у описі під відео. На перекус нам знадобиться одне варене яйце, я його вже підготувала заздалегідь і залишається тільки його почистити та підготувати усі інші інгредієнти. Це будуть в мене просто овочі. Але щоб це все було смачніше, нарізаю на невеликі шматочки. Овочі можуть бути будь-які в залежності від сезону, у мене це огірок та редиска, а також доповнюю цей перекус парою хлібців. Для приготування обіду спочатку мені знадобиться приготувати фарш, я його буду робити з м'яса курячих стегон. Буду готувати зараз одразу на 3 порції, тому м'яса беру 500 грамів. Разом з однією цибулею перебиваємо у чаші подрібнювача. Тепер до фаршу додаю трохи солі, спеції для курки, одне яйце та перемішую до однорідності. Також додаю 1 столову ложку вівсяних висівок. Щоб фарш не був надто рідким, я поставила його в холодильник на півгодини і тепер буду ліпити з нього ось такі кульки. Розігріваю сковорідку, додаю трохи олії та обсмажу їх з усіх боків. Далі я беру 130 г томатного пюре та додаю до нього приблизно 100 мл окропу, сіль та перемішую. Заливаю цією сумішу фрикадельки. Макарони на цей раз додаю одразу до фрикадельок. На 3 порції я взяла 200 г. Перемішую так, щоб вони були у соусі, а фрикадельки зверху. Накриваю кришкою та тушкую так 15 хвилин до повної готовності. Можна, звісно, зварити їх окремо звичайним способом. На порцію беремо 60 грамів у сухому вигляді та третину від усієї кількості фрикадельок. Для вечері мені знадобиться приготовлене куряче філе, його можна приготувати будь-яким зручним для вас способом, можна зварити, я буду запікати в аерогрилі, бо це мій найулюбленіший спосіб. Я посипаю спеціями та сіллю з обох боків і просто викладаю у чашу аерогриля, додавши трохи олії зверху. Олію я додаю тільки один раз спочатку. Випікаємо, і в процесі можна декілька разів перевернути м'ясо, щоб воно пропіклося більш рівномірно. За 30 хвилин вже куряче філе готове, воно виходить дуже ароматним і при цьому воно дуже соковите. Це найсмачніший спосіб приготування курячого філе, як на мій погляд. Далі я просто нарізаю його шматочками, на порцію мені знадобиться 70 грамів. Далі готую салат, беру салат айсберг та нарізаю його на шматочки, можна використовувати будь-яке інше листя салату. На порцію я взяла приблизно 70 грамів. Далі томати черрі нарізаю на чверті.
Їх я взяла 100 грамів. Також половину одного великого огірка дрібно нарізаю і так само додаю до овочів. Для заправки використовую 1 столову ложку грецького йогурту, 1 чайну ложку оливкової олії та трохи солі. І для аромату додаю ще спеції, це італійські трави. Так як обід у нас був доволі поживний та калорійний, вечеря може бути більш легкою. Друзі, на сьогодні це все. Сподіваюся, що відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, чекатиму на ваші вподобайки та коментарі внизу. Також нагадую підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну а з вами була Оля. Побачимося у наступних роликах.